Агресори намагалися штурмувати українські позиції, однак позбулися двох танків і піхоти. На Бахмутському напрямку окупанти під прикриттям диму кинули у штурм піхоту за підтримки трьох модифікованих танків. Один із ворожих панцерників знищили ракетою зі Стугни прикордонники бригади гвардії наступу «Помста». Відеофакти оприлюднила Держприкордонслужба у своєму телеграм-каналі. Сповіщається, що другу ворожу бойову машину уразили протитанкісти іншої бригади Сил оборони. Один із підбитих танків розвернуло, дезорієнтувавшись у димовій завісі. Він почав вести вогонь по своїх позиціях. Українські воїни дронами добили підбиті машини, а також їхні екіпажі та штурмову піхоту, які намагалися втекти, повідомили прикордонники. Від початку повномасштабного вторгнення українські захисники знищили 6442 танки.